Вітаю всіх слухачів, хто перебуває на хвилі радіо «Голос Києва». Сьогодні говоримо про те, як вести розмову з громадським діячем, активістом, адвокатом Вадимом Хабібуліним. Мої вітання. Дякую, вітаю. Отримують українці гарантію, якщо їм надати змогу купувати ось квартири під державні гарантії? Ну, це питання навіть після 2005 року нам тільки хто не обіцяв. Під 2-3% річних, як в Європі чи за океаном, на отримання житла. Сьогодні що людина отримає? 25-35% гривні. Ну, вибачте, чи можна брати житло за 35% кредиту? Ну, це ж навіть грабунком це назвати не можна. А тому жодні державні програми, я думаю, що працювати не будуть, поки не прийдуть сюди нормальні західні банківські установи, які не будуть першим і головним бажанням мати грабунок українців, а будуть давати кредити під такі самі відсотки, як вони дають своїм громадянам у тих країнах, де вони мають головні свої офіси банківські. Але це вони будуть робити тільки тоді, коли держава забезпечить прозору економіку, антикорупційну економіку, коли, вибачте, не потрібно буде платити на кожному шляху нікому, є тільки закон, є податки, і спокійно працювати, але такий час, я думаю, настане, але не дуже скоро. Дякую. Щиро, дорогі слухачі, я раджу вам, звичайно, прислухатися до порад, які ви щойно почули. Нагадаю, що у нас в гостях сьогодні був громадський діяч, активіст, адвокат Вадим Хабібулін.